Знайдено різноманітний матеріал. Є уламки посуду трипільської культури, є посуд, який датується 15-16 століттям, є середньовічний посуд, монети, які відносяться до 19-го, початку 20-го століття, які виявлені. Цікаво, що дві російські монети виявлені в спорудах, тобто спеціально, коли будувалися, то закладали, видно, якби то чи то на щастя, чи то на багатство.